Люблінська унія – подія, яка 450 років тому вплинула на історію всієї Центрально-Східної Європи. Того часу Литва та Польща відчували загрозу для своєї безпеки з боку агресивної московської держави, а також Кримського ханства. Сьогодні, з одного боку, ми б хотіли розказати про многонаціональний Люблін, з другого боку, ми б хотіли напомінати, що треба бути разом, що є другий варіант. Ну, нам, полякам, нам, українцям, нам, білорусам, нам, литовцям, треба бути разом. І це не обов'язково має бути в політичній площині, каже Кшиштоф Становський, а просто потрібно протягнути руку допомоги один одному у складних ситуаціях. Відтак, цьогорічні святкування не можуть не вписуватися у сучасний контекст агресії Росії проти України. Один з планшетів тут є посвященому польсько-литовсько-українській бригаді, яка є в Любліні. Яка є одним з багатьох моментів допомоги тому в цій війні, яка йде, щоб пам'ятати, що Україна сьогодні воює за українські вартості. Відкрити об'єктивні сторінки історії, які раніше замовчувались, викривлялись чи подавались не в тому світлі. В цьому і полягає важливість виставки «Від Люблінської унії до Європейського Союзу», каже виконувач повноважень мера Луцька Григорій Пустовіт. Ми відкриваємо для себе не лише сторінки своєї історії, а історії нашої спільної з Литвою, з Польщею. І це сторінки історії, які ще вимагають вивчення, які привертають до себе уваги. Найцікавіше вивчати раніше невідомі факти про Люблінську унію, кажуть організатори, буде молоді. Тому і запросили окремо на виставку студентів-істориків, які нині матимуть унікальну можливість не лише побачити експозицію, а й прослухати цілу лекцію на цю тему. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ, Луцьк.